Це головне в нашому житті. Боїмося. Якщо не бояться тільки хворі люди, всі бояться. Але в мене тут 3 чоловіка, які пережили окупацію. У них немає другого виходу. Їм треба зібрати тут хліб, обробити землю, посадити і на той рік зняти врожай. Вернутися до того. Лінія розмежування проходить отак. Тобто крайні землі, які в нас є, вони зараз там в окупації. Так, по цю сторону ми плануємо всю зібрати. Над цим і працюємо. Ми рік працювали на те, щоб це зерно було. Коли ми його зберемо, значить життя не закінчиться. Десь близенько стріляє, так осколочками. Або от зривної ті волни, кажуть, як, ну, коротше. Повилітали шибки. Поки целефаном, а потім я не знаю, чи ми будемо вбивати. Якщо будемо на зиму оставатися, то щось треба робити. Ні на одну хвилину не виїжджала від селя. Ми вже знаємо, де приходи, де виходи, де буде рядом бити, де далеко битиме. В тому то діло, що при рослині ніяк не можу я себе підірвати. У мене сестра в Запоріжжі живе, дочка виїхала в Запоріжжя. Пропонують. Сестра виїхала, всі пропонують. Ну, я ще не підірвалася. Ми вже привикли, що 4 рази на сутки йдуть у нас вибухи. Ночі, утром, в обід і опять після обіду. Ну ми вже їх не боїмося, того що ми вже привикли до цих. Як тиша, так ми боїмося, чого тихо. А як стріляють, ой, чого стріляють, то ближче, то далі. Ну, а, звісно, ми надіємося. Ми живемо у прийомному дворі.